Ніхто не хоче бути осторонь подій, які відбуваються сьогодні на сході країни, навіть діти. Вони є активними учасниками більшості патріотичних акцій у нашому районі. Днями вихованці Центру дитячої та юнацької творчості спільно з керівниками гуртків організували виставку-ярмарок під назвою «З Україною в серці». На виставкових столах були представлені вироби вихованців, а це і декорована продукція зі скла, оригінальні картини зі стрічок і соломи, прикраси з елементами державної символіки та вітальні листівки різноманітної форми. Кожен охочий міг придбати пам'ятні сувеніри, тим самим допомогти у зборі коштів для військовослужбовців АТО. Ми продаємо картини, шапочки, всякі квіточки на резиночки, на заколочки, всякі украшення. Пляшечки стоять по 20, ця 15, картини 30, і шапочки по 5, квіточки по 8. Вила такого тортика і браслета. Ну, такий 5 стоїть, а цей теж 5. Він мені подобався, я його робила. Я обираю собі браслети, щоб бути красивим. Я сьогодні на нашій ярмарці придбала роботи наших дітей. Ось Марина Леонідівна своїми дітками з кави, які прекрасні роботи робить. Це в Тетяни Антонівни на гуртку, бачите, з паперопластика. І ось таку чарівну коробочку подарункову. І я розумію, що ці кошти підуть все-таки на благе діло для наших бійців. Може, ці кошти не дуже великі, але всі вони від серця, я думаю, вони їм допоможуть. Загалом протягом ярмарку зібрали більше 500 гривень, а це немало, зважаючи на те, що дитячі вироби коштували від 5 до 20 гривень.